Повні енергії та сил понад півсотні дітлахів мчать мальовничими стежками Воротнівського лісництва. Адже тут дійсно все немов у справжній казці. Спершу прямують до вольєра, де можна побачити та погодувати звірів. А ось, до речі, і вони. Цього чудернацького оленя звуть Борис. Він гарно ладнає з людьми, йде до рук та з задоволенням частується гостинцями. Емоції у школярів просто зашкалюють, тож на випередки поспішають поділитися враженнями. У мене враження велике, я побачив вже вдруге оленя. Мені дуже подобалось. Нас просто запросила вчителька на екскурсію, і я поїхав. Ми сьогодні побачили маленьке оленятко, ми всі дуже раді, що побачили його. Ненищити природу потрібно, щоб довкола ще було добре. Берегти природу, створювати заповідники, робити багато таких будиночків для пташок. Дітлахи дуже відповідально ставляться до природи та змалку прагнуть ознайомитись з тим, як себе поводити в лісі. А це означає, що в подальшому ми матимемо свідомих громадян, котрі як мінімум не залишатимуть сміття після себе та бережливо ставитимуться до всього живого, каже керівник-координатор лісівничого молодіжного центру Валентина Юхимчук. Ми діткам розповідаємо про те, як треба поводити себе в природі, про те, як потрібно берегти природу, тому що проблеми пожеж, проблеми сміття в лісі, вони дуже актуальні, дуже болять. Все для того, щоб дітям було якнайцікавіше і зустріч запам'яталася, відклалася, як то кажуть, в серці, в душі. Те, що побачать дітки наші тут, відчують ту красу природи, я думаю, що це вплине на їхній емоційний стан, на їхнє ставлення до природи. Взагалі, надзвичайна природа, такі пейзажі чудові. Дякуємо лісівникам Волині за те, що вони створюють такі райські куточки в нас в рідному краю. Далі лісівничий та пізнавальний урок, який більше нагадує діалог між фахівцями галузі та дітьми. Адже учні досить таки обізнані в багатьох питаннях і вільно спілкуються на лісові теми. Анастасія та Віолетта – подруги, як то кажуть, не розлий вода. Незважаючи на свій юний вік, дівчатка дуже багато знають про те, як потрібно берегти природу та турбуватися про звірів. Ми приїхали з класом, щоб побачити природу, насолодитись нею, побачити багато яких тварин, щоб з'їсти з однокласниками, весело провести свій вільний час. На мою думку, потрібно любити ліс, тому що він, якби, природа дає нам дерева, кисень. А поки для дітлахів проводили урок, тим часом лісничий Воротнівського заповідника Юрій Курчик разом з кухарями вже готують частування для учнів. В грубі потріскують дрова, аромати смачного наваристого кулішу вже розвіюються лісовими стежками. Також на маленьких відвідувачів чекає запашний чай з корисних травок та ягід, зібраних лісівниками, та солодощі. Тож опісля цікавої та корисної мандрівки лісом школярі матимуть нагоду добряче та смачно підкріпитися. А ще кожен отримає кольорові наліпки та цікавий буклет, де описано, як потрібно берегти ліс. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.